На вимогу Міжнародного валютного фонду президент Порошенко, уряд і нинішня влада підняли тарифи на газ для громадян і вартість газу. Для більшості людей це абсолютно непідйомна ціна. Брехня влади про те, що вони всіх забезпечать субсидіями, розбивається об рішення уряду, яким фактично 3 мільйони українських громадян відрізані від можливості отримувати субсидії. Ціна на газ, наголошую, піднімається не на 25%, як нас обманюють, а насправді упродовж наступних 9 місяців ціна на газ піднімається на 78%. Сьогодні ми платимо майже 7 гривень за куб газу, і з 1 січня 2019 року нам вимагають влада і МВФ, щоб ми платили по 12 з гаком гривень за куб газу. При цьому підвищення заробітних плат мінімальне, яке не забезпечує, не покриває зростання цін на продукти харчування, на ліки і не покриває інфляцію. Рішення влади, президента Порошенка і уряду про підвищення цін на газ, про підвищення тарифів – це фактично кинули в боргову яму країну і мільйони українських громадян. Підвищення цін на газ для промисловості, а сьогодні багато промислових підприємств вже отримують газ по ціні майже 16 тисяч гривень за тисячу кубів. Це означає скорочення національного виробництва, скорочення робочих місць, зниження заробітних плат і зниження рівня життя українців. Саме тому, коли було це прийнято драконівське, грабіжницьке рішення, наша команда ініціювала позачергове засідання парламенту, куди викликати президента, прем'єр-міністра, НКРЕКП, Нафтогаз для обговорення питань соціального захисту громадян і прийняття рішення про мораторій на підвищення цін на газ і тарифи. На жаль, у парламенті не знайшлося 150 відповідальних народних депутатів України, які підтримали нашу ініціативу, і парламент два тижні гуляв замість того, щоб захищати інтереси людей. Наша команда минулої середи провела біля Кабінету міністрів багатотисячну акцію протесту з вимогами абсолютно чіткими, які дадуть можливість захистити мільйони українців. Нас знову не почули, влада не збирається знижувати ціни на газ, вони відмовляються піднімати зарплати і перераховувати пенсії. У мене просте питання для першого класу. Де українцям взяти гроші на газ, коли не піднімають зарплата, коли ціна на газ піднімається? Де українцям взяти гроші, щоб заплатити за, крім комуналки, за ліки, за харчування, коли абсолютний бардак із цінами на продукти харчування, на ліки, коли більшість ліків і продуктів харчування недоступні людям. І сьогодні фактично політика президента і влади прирікає українців на те, щоб заплатити або за газ і сидіти помирати від того, що не можуть купити ліки, або заплатити за дорогі ліки і сидіти помирати в холодній квартирі від голоду і холоду, тому що на все інше не залишається грошей. Я і моя команда, ми пропонуємо іншу альтернативу. Абсолютно чіткий план дій, який дасть можливість відновити стабільність в країні, дати перспективу для країни, знизити ціни на газ, на комуналку, на ліки, на продукти харчування першої необхідності, щоб люди мали можливість не раз у рік бачити м'ясо, а хоча б щотижня їсти борщ з м'ясом, щоб люди бачили і молоко, і масло, і творог, і інші необхідні продукти, щоб люди і діти не голодували. І щоб це не було трагедія для сім'ї, коли дитина йде в школу, і батьки не знають, де взяти 20 гривень, щоб прогодувати рідну дитину. Тому абсолютно чіткий план, який пропоную я і наша команда, дасть можливість відновити економіку, створювати нові робочі місця, знизити ціни на газ, перерахунок заробітних плат і підвищення пенсій, щоб мільйони українських пенсіонерів не бомжували на копійчану пенсію, щоб мільйони українських громадян не виїжджали за кордон, тому що отримують мізерні зарплати в Україні, які менші, ніж допомога бомжам у Німеччині чи у Франції. Моя політика і вимога до уряду – це підвищення заробітних плат, перерахунок пенсій, відновлення державного контролю за цінами на ліки, на продукти харчування, встановлення справедливої ціни на газ для того, щоб знизити цю ціну для громадян, для промисловості, щоб відновлювати економіку, створювати конкурентну продукцію і платити людям більші зарплати, а не усе, що заробляє бізнес і підприємства. Вони вимушені сьогодні оплачувати корупцію влади, нездатність влади залатати дірки в бюджеті, проводити правильну економічну політику. Сьогодні, грабуючи українців, кожен українець платить за корупцію президента і його влади. Досить.
30 секунд. Досить цієї політики. Ця політика має бути негайно припинена. І для того, щоб навести лад в країні, дати людям, українцям, в першу чергу молоді, перспективу, бачення стабільності, упевненості в завтрашньому дні, наведення порядку в країні, треба ключові речі. Економічний рост, робочі місця, збільшення заробітних плат, соціальний захист українських громадян. Дякую.